Привіт усім. Холодильник Bosch, плата від холодильника Bosch. Холодильник не включається, не запускається, він там дергнеться і не запускається компресор. Не запускається холодильник Bosch. В чому нюанс? Вже в мене було відео, вже почав розпаювати плату, ну вирішив зняти. Навіть якась тут моделька плати. От. Цей конденсатор я вже випаяв. Живлення. Ми бачимо через конденсатор, безтрансформаторне. Тобто струм йде через конденсатор, вони мають свій опір. Конденсатори просто втратили ємність. Один на оцей на 1 мікрофарад, а оцей на 0,68 мікрофарад. Тобто вони стоять в паралель, тобто тут є 1,68 мікрофарада їхня ємність. От вже новий кандючок на 1 мікрофарад. Можна 2 по 1 мікрофараду поставити. Ну і тут пакетик на 0,68, тому що вони є поширені. Я взяв 10 штук, та й не бавлюся. Зараз міняю цих 2 кандючка, цих нових, і холодильник буде працювати. А, показати ємність. Я навіть не витягую цей спеціальний тестер, а поміряю своїм цим звичайним. Не забувайте розряджати конденсатори на металеву поверхню. Тобто оцей, що стояв, 440 нанофарад, з 1 мікрофарада залишилось. Так. Міряємо ємність нового. Новий скільки має? Ну, новий має 940, грубо. Тобто теж чуть-чуть менша ємність нового. Зараз що випаю одразу оцей. На 0,68 подивимося, що там. Ну, приблизно половину ємності вони втратили. Один і другий. Плюс у них внутрішній опір мав би ЄСР зрости. Ну, і відповідно вони не пропускають той струм, який вони мали би пропускати. І холодильник не може стартанути. Хоча тут немає релюшок. А, забув розрядити. 273 нанофарада з 680. Трошки більше навіть як половину він втратив ємності. Новий. Завжди розряджати потрібно, тому що вбити тестер легко. О, а цей показує навіть чуть-чуть більшу ємність, чим заявлених 0,68. Паяємо. А, і ще заміню цих 2 електроліти. Раз і два. Це вже вони в мене підготовлені. Тобто, якщо у вас не запускається, ну, одне діло, коли компресор там згорів, то йде в захист релюшка. Але в Бошах це дуже часто, це поживлення проблема. Відповідно, нормально немає живлення цього маленького процесора. Вправління... Тут два семістра стоїть, BTA12-801 і 2. Перепаю, ставим, холодильник працює. Проблема типова, стандартна, не тільки для Bosch, а для дуже багатьох холодильників, яким там поза 10 років, ну якщо в них іменно немає трансформатора, а звичайні стоять конденсатори плівкові. Хоча і там, де стоять трансформатори, на виході висихають також конденсатори, ну там, де трансформатори, часто стоять релюшки, які запускають компресор і... Ну, просто висихає кандюки, і вони щось теж піднавали. Ну, немає, просідає напруга, просідає до значення на самому трансформаторі, допустим, до 10 вольт, а має бути там до 15 вольт доходити з, разом з конденсатором. І він також не стартує, а десь там собі глюкає. Плюс, якщо десь занижена напруга в мережі, він не запускається. Допоміг, лайкайте, підписуйтесь, па-па!